Де найкращий танковий звод 2020? Чим озброєні українські авіатори? Чому тепер зберігають боєприпаси? Чи створили заміну новітньому F-35? Та як самознищується армія Росії? – 26 вересня програма «Техніка війни» відзначає 5 років. І ми хочемо, шановні глядачі, зустрітися з вами та розіграти ці ексклюзивні футболки від бренду МТАК. Тож хто готовий дістатися до вказаного місця в Києві наступної суботи о 15:00, приєднуйтесь до цієї групи в Телеграм, де дізнаєтесь деталі заходу. А зараз пропоную вам свіжі новини ОПК України за тиждень, що минув. Загалом у навчаннях «Об'єднані зусилля-2020» візьмуть участь близько 12 тисяч військовослужбовців. З них до 8 тисяч безпосередньо на полігонах під час практичної фази навчань. Планується залучити до 50 одиниць артилерійських систем, близько 80 танків та 450 бойових броньованих машин, а також бойові кораблі, армійську авіацію та повітряні сили. У їхньому складі залучатимуться і зразки техніки, які нещодавно прийняті на озброєння Збройних сил України. Зокрема, новітні комплекси «Нептун», «Вільха», безпілотні літальні комплекси «Байрактар». Президент Володимир Зеленський затвердив нову стратегію національної безпеки України під назвою «Безпека людини – безпека країни». У засадах документу йдеться про розвиток оборонних і безпекових спроможностей для унеможливлення збройної агресії проти України, адаптацію суспільства та безпеки до змін безпекового середовища та розвиток стратегічних відносин з ЄС, НАТО і іншими партнерами. Стратегія є основою для розроблення 15 документів, серед яких стратегія розвитку оборонно-промислового комплексу України. До речі, парламент прийняв за основу закон про призов резервістів без мобілізації, а також закон про розвідку у другому читанні. 14 вересня 2020 року в супроводі українських винищувачів 3 американські стратегічні бомбардувальники Бі-52H знову з'явилися в повітряному просторі України. Вони взяли курс в акваторію Чорного моря для спільних дій з країнами-партнерами у сфері колективної безпеки. Ця місія є частиною розгортання 6 Бі-52 на авіабазі у Великій Британії. Тож такі патрулювання мають стати звичними. Екіпажі цих бомбардувальників забезпечують колективну оборону для США, союзників по НАТО і партнерів, а також для стримування Росії. Компанія iDrones провела фінальні випробування у Чорнобильській зоні автоматичної системи для зберігання та керування польотом безпілотного літального апарата типу «Коптер». Система, що включає коптер Watchbird з радіусом дії до 10 км і наземний бокс-дрон-порт з власною метеостанцією, саме на фінальній стадії розробки. Задум розробки полягає в тому, що коптер автоматично злітає, виконує польотне завдання, сідає в дрон-порт для підзарядки та зберігання. До речі, компанія Radionix представила малогабаритний радар для роботи БПЛА в умовах поганої видимості. Компанія «Інтерпроінвест», відома розробкою автомата «Вулкан» або «Малюк», розробила новий пристрій для боротьби з безпілотними літальними апаратами противника RIF-P. За формою вона нагадує раніше згаданий автомат і має кілька спільних з ним складових частин. Радіус дії розробки 1,5 кілометра. Вихідне радіочастотне живлення 100 Вт, а вага до 5 кілограмів. У виробника також є мобільний RIF-M та стаціонарний RIF-S, які забезпечують радіус дії до 3 кілометрів, а виявляє ворожі дрони на 5-кілометровій дистанції. Танкісти 17-ї окремої танкової бригади імені Костянтина Пестушка перемогли на змаганнях на кращий танковий звод Збройних сил України, в яких взяло участь 6 команд. Крім цінних подарунків, переможці змагань отримали 120 тисяч гривень призових. Другою стала команда 25-ї окремої повітряно-десантної бригади і отримала вдвічі меншу суму. А бронзу та 36 тисяч гривень забрали танкісти 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади із Закарпаття. У переможців попереду міжнародні змагання у Німеччині. У прес-службі Генерального штабу Збройних сил України повідомили, що армія почала використовувати нову тару для зберігання боєприпасів. Бокси контейнерного типу виробляються на потужностях війська та постачаються у підрозділи без будь-яких посередників. Ця тара має меншу вартість і суттєво покращує умови зберігання і утримання боєприпасів, зменшує час на їх обслуговування, переміщення та постачання до війська. До речі, в Центральному управлінні безпеки військової служби повідомили, що арсенали, бази та склади Збройних сил повністю забезпечені новими комплектами механізації.
В армії переробили документацію для покращення норми харчування номер 10, тобто сухого пайка на один прийом їжі. Він був розроблений у 2001 році, в той час як свіжа версія норми 15 для харчування на 3 прийоми їжі впродовж доби з'явилася 4 роки тому. Норма харчування номер 10 має включати 24 види раціонів і до кінця року мають закупити контрольну партію для затвердження розробки і випробувань. У Міноборони запрошують виробників прийняти участь у тендерах і запропонувати високу якість та низьку ціну. Дехто вважає, що на озброєнні української військової авіації тільки залишки радянських бомб та ракет. Насправді все не так. У нас вже налагоджене виробництво боєприпасів деяких типів, а також розробляються перспективні. Докладніше про те, чим наші авіатори готові боронити рідну землю з повітря, знає кореспондент Геннадій Салівон. Під час проведення активної фази операції проти Талібану повітряні сили США знищували ватажків моджахедів високоточною зброєю. А от на великі об'єкти скидали бомби, що принципово не відрізнялись від зразків Першої світової. Саме так в 21 столітті використовують бомби, що вільно падають. Прості за конструкцією, фугасні, уламково-фугасні боєприпаси через велику руйнівну силу досить ефективні у вирішенні багатьох завдань. Україна має чималий арсенал таких вибухових пристроїв різних калібрів та модифікацій. Каждая бомба принималась отдельно для выполнения определенной задачи. Их 16 основных и 17 вспомогательных бомб существует вообще на свете. У нас больше половины наследства от Советского Союза осталось. Поэтому и на складах они еще имеются и применяются, и в учебных целях применяются, и для поддержания боевой готовности. Літаки українських повітряних сил здатні нести бомби калібру до 500 кілограмів. Ними знищують укріплені об'єкти та бази ворога. Якщо ж треба накрити велику територію поля бою, застосовують сотки. Їх можна взяти більше, проте знадобиться додаткове обладнання. Це багатозамковий балочний тримач. На ньому можна розмістити 4 бомби калібру 100 кілограмів. Отже, фронтовий бомбардувальник Су-24 може нести 20 таких бомб, а штурмовик Су-25 – 32. Для більшої влучності авіатори десятиліттями вдосконалювали приціли та способи застосування. При високих швидкостях літаку не обов'язково проходити над ціллю. За інерцією бомба, скинута зі значної висоти, пролітає ще багато кілометрів. Але про точне влучання не може йти і мови. З появою нових технологій з'явилася можливість перетворити звичайну бомбу на розумну зброю. В США тип таких боєприпасів об'єднаний абревіатурою GDAM. Ви бачите перед собою хвостову частину зброї чи секцію приймача. Він складається з приймача GPS, комп'ютерних компонентів, набору керування та іншого. Така бомба може пролетіти до 35 кілометрів і з високою точністю вразити стаціонарний об'єкт. Перетворити звичайні бомби на кориговані можна просто на аеродромі чи на борту авіаносця, а розміщена на носі система лазерного наведення дозволяє знищувати і рухому техніку. Лазерний GDAM надав нову можливість вражати будь-яку рухому ціль на полі бою. Ви можете підсвітити ціль лазером, чи хтось підсвітить, щоб направити зброю точно на ціль. Солдат на землі може викликати допомогу з повітря і знати, що впродовж кількох хвилин точна зброя буде направлена в те місце, яке він скаже пілоту. Такі розробки є і в Україні. На виставці «Зброя та безпека-2018» виробнича фірма «Адрон» продемонструвала 3 види комплектів, що перетворюють бомби типу М-54 та М-62 на кориговані. При телевізійному наведенні літак може бути на висоті 20 кілометрів, а бомба керована з землі. З висоти 6 кілометрів вона може пролетіти до 25 і влучити в ціль розміром 1 метр. Водночас Державне Київське конструкторське бюро «Луч» заявило про створення системи наведення для некерованих ракет калібру 80 мм. Дальність стрільби ракети АР-8Л від 1200 до 4000 метрів. Її довжина 1725 мм, а вага 14,7 кг. Кумулятивно осколкова бойова частина вагою 4,3 кг пробиває броню понад 400 мм. Можливо, АР-8Л буде експонована на виставці «Зброя та безпека-2020». А от некерований варіант РС-80 «Оскол» вже серійно випускає завод «Артем». Це аналог радянської С-8. Їх використовували наші пілоти в 2014 році, зокрема, коли вибивали російських найманців з Донецького аеропорту. Запускали їх із блоків Б-8М.
Это специально здесь, чтобы ракета там вперед не уходила. Вот здесь это стекловолокно. Під час пострілу мембрана проломується і ракета виходить. Є в нас на озброєнні і некеровані ракети більших калібрів. Це С-25 та С-24. 25-ка несе в собі більше 9 тисяч уламків, а в 24-ки інші завдання. Більшість людей думає, що бойова частина ракети знаходиться на її носі. Це так, але не завжди. Некерована ракета С-24 в передній частині має сталеву болванку. Вона призначена для пробиття бетонних бункерів. Вибухівка знаходиться посередині, і вона вдолблює ракету ще глибше. Ну а позаду знаходиться реактивний двигун. Керовані ракети набагато складніші та дорожчі. За інформацією з відкритих джерел, Україна має в арсеналі таку зброю всіх класів. І наші модернізовані винищувачі МіГ-29 МУ-2 вже здатні вражати іноземні цілі ракетами Х-29Т або МТ, а в повітряному бою Сушки та Міги можуть збивати ворога вітчизняними Р-27, для яких створені новітні головки самонаведення. Р-27, які виробляють наш завод «Артем», і виробництво КБ «Луч». Вона вироблялась і до незалежності, і виробляється і зараз. У них є модифікацій багато. Із лазерної, протилокаційної, 6 чи 7 модифікацій цієї ракети. Торік на виставці «Зброя та безпека» КБ «Південне» показала концепт ракети нового покоління. Блискавку зможуть застосовувати наші Су-24М та Су-27 на дальності до 110 кілометрів. І за швидкості 2500 кілометрів її буде майже неможливо збити. 11 вересня Франція переформувала військово-повітряні на повітряно-космічні сили. Цей процес у липні 2019 року ініціював президент Еммануель Макрон, оголосивши тоді про формування космічного командування. Воно вже створило лабораторію військових інновацій у космосі LASE. Що ще нового у зброярській сфері світу, дивіться далі. Німецька компанія Heckler & Koch отримала контракт на постачання армії Литви пістолетів SF-P9SF Pedal у конкурсі з 13 претендентів. Угода вартістю більш ніж 1,5 мільйона євро включає також підготовку персоналу для експлуатації нової зброї. Зараз литовські військові використовують австрійські пістолети Glock-17, американський Colt 1911 та чеський CZ-75. Водночас Бундесвер після серії скандалів з гвинтівками Heckler & Koch G36 обрав для себе новий автомат MK556. Міноборони Німеччини підписало контракт на придбання 120 тисяч одиниць за 245 мільйонів євро. Бельгія погодила придбання для війська 322 легких броньових машин JLTV, 135 з яких будуть оснащені дистанційними керованими бойовими модулями FNDF-ND Light з кулеметами 7,62 мм. Також буде поставлено 20 медичних варіантів машини. Вартість партії від американської корпорації Oshkosh складе 135 мільйонів євро, а постачання почнеться через 3 роки. Таким чином, бельгійська армія замінить 437 бронемашин Iveco LMV, які придбала за контрактом 2005 року, а пізніше виявила тріщини корпусу деяких з них. Цього тижня в телепрограмі розповіді про національну оборону на каналі CCTV-7 показали відео випробувань китайського багатоцільового важкого шасі HTF-5700 HIV з гібридною силовою установкою. Машина від компанії Sanjiang Wansheng Special Vehicles, що входить до 4-ї академії китайського ракетно-космічного концерну CASIC. Її головна спеціалізація – виробництво комплексів твердопаливних балістичних ракет середньої і малої дальності. Міністерство оборони Угорщини підписало з компанією Rheinmetall контракт на постачання 218 БМП KF-41 Lynx, 9 броньованих ракетно-евакуаційних машин Buffalo і супутних товарів на 2 мільярди євро. Лінкси мають озброїти баштами від виробника Lance з 30-мм гарматою. До початку 2023 року угорці отримують 46 БМП і 9 Бремів. Решту машин зберуть вже на території потужностях замовника. Угорщина – перша держава-член НАТО, що прийняла на озброєння новітню БМП KF Lynx.
Російська армія продовжує спроби знищити саму себе. Під час навчань у Астраханській області один з бійців здійснив постріл з протитанкового ракетного комплексу в борт власного танка Т-90А. Панцерник Таманської мотострілецької дивізії був успішно уражений у башту керованою ракетою з ПТРК «Конкурс». Екіпаж вижив і тільки командир машини отримав опіки. А цей воїн-агресора під час міжнародних військових ігор «Чисте небо» намагався здійснити пуск з ПЗРК «Гла». Проте ракета не вийшла з пускового контейнера, і ось що відбулося. Американська компанія Anduril представила новий розвідувальний дрон «Гвост-4» для армії США. Цей модульний портативний водонепроникний безпілотник для широкого спектру задач працює на платформі штучного інтелекту Lattice, за рахунок чого може виконувати 32 трильйони операцій. Він вміє автономно виявляти, класифікувати та відстежувати ті чи інші об'єкти в умовах низької пропускної спроможності чи у складному середовищі. Один оператор здатний виконувати завдання із залученням так званого рою «Гостів-4», в якому кількість може бути необмеженою. Портал Defense News повідомив, що військово-повітряні сили США таємно спроектували, побудували і вже випробували в польоті прототип свого секретного винищувача нового покоління. За словами керівника ВПС США і закупівель Уїла Ропера, новинка вже побила усі рекорди швидкості. У розробці був використаний новий підхід до цифрової інженерії, який вже презентували ряду сенаторів. Та поки деталі винищувача майбутнього, який має бути розрахований лише на 3500 льотних годин, тримають у секреті. Отже, F-35 вже не є передовою розробкою світу. Наступного разу дізнаєтесь про тактичну бороду як елемент спорядження. А на сьогодні це все. Дивіться нас на 24-му каналі та Ютубі Військового телебачення України. Побачимось за тиждень.